Вітаю, Натерка Львів. Підсумовуємо спортивний тиждень, що минає. Сьогодні ви побачите. Галичанка лише перемагає. Сокіл розгромив Море. Ветерани регбі позмагалися у Львові. Визначився володар Кубка Львова з баскетболу. Львівщина визначає кращих у боксі. У нашому місті стрибатимуть з трампліна. Два етапи чемпіонату України з гірських автоперегонів промчали днями на межі Львівської та Закарпатської областей. Цьогоріч організатори дали можливість показати себе не лише професіоналам, автогонщикам, але й аматорам. Тож загалом стартувало 34 учасники з різних областей України. Львів представляло 5 автомобілістів. Як пройшли змагання і кому дісталась перемога, дивіться у відеосюжеті. Заключні етапи чемпіонату пройшли на Верецькому перевалі, хоча провести 7-й етап перше планувалося у Львові на Високому замку. Місцева влада свого дозволу на це не дала. Аргумент – додатково перекриті під'їзні дороги створять незручності для мешканців та гостей міста. Самі ж організатори запевняють, непередбачуване перенесення змагань зі Львова в українські Карпати насамперед призвело до фінансових втрат. Трохи ми втратили в спонсорах, чому? Тому що не проводився останній етап саме у Львові. Львівські спортсмени також були налаштовані на перегони рідними вулицями. Проте гірські дороги сподобались їм не менше. На Верецькому перевалі є всі умови, тому що це більш-менш безпечно, там нема де пошкодити машину, немає якихось серйозних там передумов до вильотів, нема дерев коло траси, нема глибоких урвищ, тобто більш-менш безпечна траса. Змагання проводилися у 4 класах автомобілів в залежності від потужності двигуна. 2800 метрів траси львів'яни намагалися здолати якнайшвидше, проте суперники також не пасли задніх. В цьому році в мене якраз боротьба була в класі А2. 1600 кубічних сантиметрів. Єдиний в мене суперник – це був Мацерковський, це хлопець з Івано-Франківської області. У нас цілий рік боротьба йшла за перше-друге місце. Я виступав на автомобілі «Шкода Фаворіт», старенька, але добре зроблена. Але вона нижче класа, вона з об'ємом двигуна 1300 кілометрів. На гонках не обійшлося і без технічних поломок автомобіля. Наш екіпаж мучився з технічними проблемами автомобіля. Весь час обривало приводні вали, тобто це був день механіка. Механіки, правда, попрацювали дуже добре, вистаралися, але цей день ми втратили. Внесли свої зміни й погодні умови. Якщо під час 6-го етапу хлопців порадувало сонечко і суха дорога, то на 7-му заключному етапі вони змогли поїздити і під дощем, і в густому тумані. Коли дощ, це досить слизько їздити, коли туман, особливо сильний, в тумані ти бачиш дорогу зовсім інакше. Отож, львівські автоспортсмени показали такі результати. В абсолютному заліку на 4-му місці Олександр Грабовецький, клас А3, А2. На 8-му Юрій Грабовецький, клас А3, А2. На 13-й позиції опинився Ростислав Базилевич, клас А3. І на 19-й позиції Михайло Серветник, клас А4. В особистому заліку ситуація така. Клас А4, Михайло Серветник – 3-й. В класі А3 Ростислав Базилевич – 2-й, і в класі А2 Олександр Грабовецький – 1-й. Директор Галицького автоклубу надіється, що наступного року спортсмени зможуть поганяти вже на львівських дорогах. Я думаю, що ми порозуміємося з міськвиконкомом, і той захід відбудеться в наступному році саме у Львові. Самі ж автогонщики вже готують машини до наступного сезону та планують взяти участь в ралі та гірських автоперегонах. Львівська галичанка не втомлюється перемагати своїх суперників. У їхньому активі чергові очки. Завдання, поставлені тренером, успішно виконані гандболістками. Підопічні Василя Козиря двічі перемогли у Миколаєві. Хоч і команда хвилювалася, але досвід і майстерність галичанки допомогли перевершити миколаївського суперника і досягнути найвищих результатів. У першій грі господарки нав'язали львів'янкам справжню боротьбу, але все ж програли з рахунком 20-25. А от на другий поєдинок миколаївських спортсменок не вистачило. 22-32 – впевнена перемога віце-чемпіонок. Ми вирішили головне питання, ми отримали дві перемоги. Для нас це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день ми вийшли в лідери, ми підтримуємо той дух чемпіонський. Ну, звичайно, самі ігри ми дещо переживали, тому що, ви бачите, сьогодні Миколаїв достатньо потужна команда, добре укомплектована. Було хвилювання десь в першому таймі першої гри. Завдання, яке ми ставили на гру,
І мені дуже приємно, що наші дівчата сьогодні рівня такого гравці, котрі вміють перелаштуватися, вміють врахувати якісь сторони сильні і слабі противника і відповідно грати, робити результат. Василь Козар і його гандбольна команда вміють перемагати, бо знають, як справитися з будь-яким суперником. Мене радує моя команда тим, що вона вміє налаштовуватися на різні ігри з різним суперником, з різним стилем гри. А це вже говорить про хороший рівень підготовки. Львівські гандболістки звикли долати усі перешкоди на своєму шляху. Тому незручності, які відчувались на майданчику у Миколаєві, не змогли перешкодити галичанці утримати задоволення від гри і здобути впевнену перемогу. Гра була дуже важкою. Однією з причин було те, що в них був дуже маленький, незручний такий зал, взагалі такий темний, що воротарям, напевно, добре не було видно м'яча. А так як ми завжди граємо, ми граємо більше стяжки на край, а цього разу це було дуже важко, тому що був дуже маленький зал, дуже незручно. Але взагалі гра була дуже цікава, ми грали з таким азартом, дівчатам подобалося. Миколаїв теж дуже хороша команда, в них є хороші б'ючі, хороші крайні. Тобто загалом гра була дуже цікава. Здобувши чимало перемог, львів'янки гандбольного клубу не зупиняються на досягнутому, бо їхня мета не лише перевершити суперника, а перевершити себе. Ми знаємо, що ми маємо рости до рівня якогось збірних, до рівня європейських країн. Тобто ми знаємо, що не лише нам потрібно грати в Україні, ми хочемо завжди рости. Тобто це є найбільшим стимулом. Тобто робити завжди менше помилок, удосконалювати свою гру, свою техніку. Наступні матчі галичанка проведе 15-16 листопада. У Львові наші дівчата поміряються силою з командою податкового університету з міста Ірпінь. Не лише хороша підготовка, а й рідні стіни сприятимуть перемозі над суперником. Ми готуємося до ігор з податковим університетом. 15-16 листопада ми приймаємо цей тур вдома, нам буде і легше виграти, і в нас немає інших, я б сказала, взагалі намірів. Віримо в те, що господарі майданчика стануть і господарями гри. Сокіл поплавав у морі. У півфінальному матчі чемпіонату України з регбі-15 львівський регбійний клуб «Сокіл» розгромно переміг «Море» з Феодосії. Фінальний свисток зафіксував рахунок на табло 71-0 на користь львів'ян. Матч відбувся на нейтральному полі в Одесі. Результат «Соколам» принесли Пустовойтенко, Кутний, Грабовський, Глін, Кадей, Козак, Чеховський, які відзначились у матчі з пробами. 8 реалізацій в активі Кириченка. За третє місце підопічні Юрія Грабовського поміряються силами з облоньуніверситетом з Хмельницького. Перший бронзовий поєдинок відбудеться в неділю 20 жовтня о 13:00 на львівському стадіоні «Юність». Карпатська осінь знову у Львові. На стадіоні «Юність» відбувся традиційний міжнародний турнір з регбі серед ветеранів. На поле виходили гравці львівського «Сокола» та гості з Польщі та Одеси. Президент Асоціації з регбі серед ветеранів Львівщини Михайло Коляджин каже, ветерани у Львові на турнір збираються вже не вперше. Кожен гравець рветься на поле, аби ще раз відчути себе молодим. Це міжнародний турнір по регбі, який розпочав свою діяльність в кінці 60-х років. В різний час цей турнір проводився в різних форматах. То серед молодіжних команд, то серед команд майстрів спорту. На сьогоднішній день він проводиться в форматі ветеранів і в форматі дитячих і юнацьких показових виступів. Ветерани демонструють свою майстерність на полі, адже пам'ятають, що є взірцем для молодих гравців. Тому перемогти – це не основна їх мета. Але показати хорошу гру необхідно, адже таким чином вони передають свої знання, навики, любов до гри молодим регбістам. Це покоління, яке передає свій досвід, свою любов до гри спортивної. Вона передається з руками, і ветерани – це така остання стадія, якраз де вони можуть допомогти і навчити молодих гравців передати їм свої навики, свої знання. Перевага у боротьбі з польським суперником за львівським «Соколом». Незважаючи на молодший склад команди гостей, досвід львівських регбістів та домашня атмосфера стали запорукою їх перемоги над спортсменами з Польщі. Поляки, як говориться, наш постійний суперник, дуже хороша команда. В принципі, моложе нас вона. У нас команда возрастна, у нас середній возраст ігрока 50 років. У них команда помоложе. І завжди тяжело. Ми у себе вдома, як говориться, нам з рідної стіни допомагають. Тому виграли у них одну попитку, 2-1, якщо так по заносам.
Кому належить перемога у поєдинку між Львовом та Одесою, виявилось не так і важливо, тому що це були змагання, кінцевим результатом яких було не прагнення здобути медаль першості для команди, а гра насамперед для задоволення, у якій немає переможців чи переможених. Ми приїжджаємо в Львов не за счетом, а отримати удовольствие. Во Львові живуть наші настоящі друзі регбійні, які нас подвинули к этому регбійному ветеранському движению. И, скажу вам честно, откровенно, мы не наблюдаем за счетом, получаем от этого море-море удовольствия. Мы довольны, что мы сегодня здесь у вас в городе, мы довольны праздником. На турнире дві перемоги здобули господарі. Саме «Сокіл» і посів перше місце. Боротьба за першість у місті. Днями у Львові прийшов фінал Кубка міста з баскетболу. До вирішальної битви добралися команди «Медін» та «Львів». Хто здобув головний приз турніру, розповість Юля Василина. Серед гравців обох команд є як професіонали, так і аматори. Кому ж з них вдасться закинути більше м'ячиків у кошик супротивника? Перед грою хлопців розминка, визначення стратегії на гру, ну і, звичайно, налаштування на бойовий лад. М'яч розіграли. У перші ж хвилини баскетболісти «Медіну» вели гру. Проте до кінця другого періоду хлопці з команди «Львів» розігрілися і перебрали ініціативу у свої руки. Боліваємо сьогодні за БК «Львів». Серед них є студенти Української академії друкарства. Ми якраз її представляємо, боліваємо, бажаємо їм перемоги, всього найкращого. У третьому періоді матчу спортсмени команди «Львів» все ще міцно тримали м'яч у своїх руках. Проте й «Медін» не пас задніх. Хлопці атакували конкурентів і захищали свою частину поля. Четвертий останній період. 12 секунд до кінця. Рахунок 72-70 на користь команди «Львів». 3 секунди до завершення. «Медін» попереду. І тут несподівано в команди фол. Баскетболіст Львова кидає м'яч в корзину. Перший раз – промах. Другий раз – промах. Команда «Медін» перемогла з рахунком 72-73. Гра видалась дуже важка, напружена і фізично. Багато боротьби. Багато боротьби було, контактний вид спорту як-не-як, але бачите, ми десь може більше пощастило, десь більше хотіли. Ми з цією командою виступаємо в першій лізі баскетболу України і західній групі. Ну, готуємося, граємо і особисто от з цією командою ми в першій лізі граємо. Натомість тренер команди «Львів» засмучений. Не вистачає опиту і вся команда, ще молоді хлопці. І опитні гравці наробили дуже багато помилок. Будемо тренуватися і готуватися. І дуже добре відіграла команда медінституту. Вони з амбіцією, всі з желанням грали. А наші вийшли так, шапкозакидательством займатися. Президент Федерації баскетболу Львова вважає цей поєдинок грою рівних. Добрі команди, гравці, що в тій команді, що в протилежній грали за дубль політехніки або в інших командах. Тобто це буде гра рівних і справді достойно сьогодні виграє. Адже підготовлений нами великий кубок, це буде перехідний кубок. В кінці сезону вона нам віддає, команда, яка здобуде цей кубок. І в наступному році ми будемо розпочинати, тобто входження в сезон з баскетболу буде розпочинатися з фіналу Кубку міста Львова. Завдання федерації на найближчий час – відродити баскетбольну традицію у місті. Плануємо незабаром так само розпочати шкільну лігу серед дівчат. На рингу запекла боротьба. У Львові відбувся чемпіонат області з боксу серед дорослих. Вперше змагання відбулися з нововведеннями. Боксери бої проводили без шоломів. Це однозначно додало яскравості цьому виду спорту. Про подробиці дізнаєтесь у відеосюжеті. Нокаути, нокдауни, розсічення – це справжній бокс. Тепер він яскравий та видовищний, тому що спортсмени у ринг виходять без шоломів. Роман Семенишин отримав розсічення вже у першому раунді поєдинку. В першому раунді з три рази головою вдарився, один об одного. Так перше не відчував, потім вже коли сів,
кут, то вже почали коли намащувати гелем, то зрозумів, що вже так трохи кров тече, на око попадало. Однак травма не завадила йому впевнено провести бій і виграти його. Руслан Павлик вже у першому раунді, зробивши чи не першу атаку, відправляє суперника у нокаут. Не очікував такого бою. Задача була друга, щоб я вийшов і просто розумно попрацював, розумно відбоксував. Сам не очікував такого фіналу. Юрій Чумак на чемпіонат області приїхав зі самбора. Протягом поєдинку він тричі відправляє опонента у нокдаун. Зізнається, не очікував, що бій так пройде. Не зовсім підготовлений, просто пропускав через праву руку. Напевно, помилка мало відпрацьовував. Лідер львівських боксерів Іван Ільницький поки спостерігає. На чемпіонаті області планує перемагати, адже основне завдання – це чемпіонат України. Першим планую стати обов'язково, інакше ціль перед собою не ставлю. Тренери усі в бою. На рингу вихованці демонструють плід їх копіткої роботи. Кожен з них очікує від підопічних лише перемоги. Паша, ноги включи, Паша. Тут і вниз, туди на зустріч. Загалом на дорослий чемпіонат області заявилось близько 80 спортсменів. Кращі з них поїдуть на чемпіонат України в Івано-Франківськ. Хлопці зважились, команди, як то кажуть, лідери Новокшонов, Ільницький, готуються до чемпіонату України, який відбудеться 2 по 9 листопада в Івано-Франківську. Ну, зрештою, ми побачимо, хто у нас сьогодні виділиться в відбірковому чемпіонаті. І буде участь приймати на чемпіонаті України. Головний тренер збірної Львівської області Роман Семенишин поки не дуже задоволений рівнем підготовки спортсменів. Поки що по якості початку того, що ми бачили, поки що не задоволений. Але надіємося, що ми проведемо по новій системі по круговій, що хлопці наберуться досвіду і цей наш рівень трошки підніметься. І будемо задоволені не тільки я, але й вся команда Львівської області. Уважно стежить за поєдинками новоспечена бронзова призерка чемпіонату світу серед молоді Вікторія Вірт. Сьогодні вона підтримує свого хлопця. Виступом на світі не дуже задоволена. Дуже було багато учасників, конкуренція теж була велика. Я провела 4 бої. За вхід в фінал я поступилася спортсменці з Індії. Переможці обласних змагань отримують також шанс потрапити до обойми хлопців з Бандерштату, які виступають у командних змаганнях. А у минулі вихідні у Львові відбувся турнір Кубок Львівської ліги карате, у якому взяли участь юні майстри татамі з 10 спортивних клубів Львова, Стрия і Червонограда. Хто став переможцем у командному заліку, знає Василь Тріска. Цей турнір став продовженням шкільної ліги карате і проводиться щороку спільно з Львівською міською радою. Ідейним натхненником та організатором цих змагань є досвідчений фахівець карате, тренер і президент спортивного клубу «Арей» Світяна Ушакова. Шкільна ліга Львівської області стала вже Львівською лігою карате. І зараз це фактично перший турнір в новому учбовому році, в учбовому сезоні. Приймає учасників 150 чоловік з 10 клубів. Діти змагаються з 6 до 17 років, фактично школярі. І зараз в них це фактично відбір іде на чемпіонат України, який відбудеться в грудні, 8 грудня у нас у Львові. Загалом у змаганнях розігрувалось 30 комплектів нагород в індивідуальній програмі та 10 у команді. За підсумками Кубка Львівської ліги карате тріумфували представники спортивного клубу «Самурай». На 2-му місці «Арей» замкнули призову трійку каратисти-миротворці. Ці турніри більше для менших спортсменів, щоб вони показали себе, тут якби початківці більше. Але я прийшов трошки виступити не для результату, а там попрацювати свої якісь примочки, намагаюсь пропрацювати свої примочки. Звичайно, я би хотів стати там чемпіоном світу, там Європи. Спочатку я би планував стати членом збірної України для початку, а потім вже там буде видно. Найстарші учасники Кубка Ліги карате – випускники шкіл та гімназій. Наймолодші – першокласники, тобто ті, хто лише розпочинає свій шлях у великому спорті. Важкі мене було, що я тільки на першому етапі програв, а на другому вже виграв. Хочу досягти до чорного пояса, щоб я був вже тренером. Наступні масштабні змагання з карате у Львові 26 жовтня. У місті Лева відбудеться Кубок України в командному коміте серед дорослих. Це найкращі спортсмени України, які вже мають здобутки на чемпіонатах Європи, на прем'єр-лігах карате. От вони
будуть змагатись в командному куміте. Буде Львів, Харків, Чернівці і Київ. От. Це вже дорослі змагання, ну ми от сподіваємося поїхати і проболювати за Львів, будемо підтримувати львівську команду. Ірина Гусяк – найкраща. Відділення НОК України у Львівській області визнало борчиню спортсменкою вересня. За п'яте місце, яке вона виборола на чемпіонаті світу з вільної боротьби у ваговій категорії до 55 кілограмів. Ось ця офіційно вдягнена панянка місяць тому цілком по-спортивному дебютувала на чемпіонаті світу з вільної боротьби і здобула почесне п'яте місце. Аби дати на горіхи триразовій олімпійській чемпіонці Саорі Йошиді, забракло досвіду. А бронзову нагороду відібрала в українки російська борчиня Вікторія Коблова. Та поразки там не завадили Ірині бути найкращою тут, у себе на батьківщині. Ірина Гусяк виборола цю нагороду в непростій ситуації, тому що її виступ на чемпіонаті світу цього року, ну, повторили її результат ще дві спортсменки, п'ятеро були, п'яті місця отримали, але Ірині віддали перевагу, власне, через те, що вона приймала участь у олімпійській ваговій категорії. Нагородження відбула на підборах, які личить леді, але коли зібралась на вулицю, миттю перевзулась у кросівки. Дається в знаки спортивна натура. Сама ж нагорода дівчину тішить, але витати у хмарках часу нема. Завоювати – це одне, а втриматись на цьому місці – зовсім інше. Які наступні завоювання будуть? У нас зараз буде Кубок європейських націй. 7 числа ми вилітаємо в Москву. Там, можна так сказати, що буде командний вид спорту. Ми будемо командою вже збірною їхати. І після цього буде 23 числа теж турнір в Баку. Тренер Ірини піджартовує, важко прийдеться її майбутньому чоловіку, адже вихованка запальна не лише на бійцівському килимку, а й по житті. Сильними сторонами в неї характер. Вона дуже вольова і настирлива спортсменка. Деколи інколи її треба зупинити, бо бажання і можливості не завжди співпадають. Ірина не вперше спортсмен місяця. У 2012-му вона стала спортсменом жовтня, а після цього нагородження пообіцяла, що потішить своїх шанувальників ще до кінця 2013-го. У Львові на один басейн стало більше. На відкритому комплексі спортивного клубу армії відбулось урочисте відкриття 25-метрового басейну зі стрибковою ямою. Подробиці знає Богдан Тимовчак. Ось так тепер виглядають два красені басейни на відкритому повітрі, що у спортивному комплексі СКА. Два роки тому відбулася реконструкція 50-метрового басейну. Тепер настала черга для стрибків у воду. Наше життя взагалі розділяється на слова і дії. І, на жаль, слова складають десь 70 або 80%. Дії розходяться словами. А тут виявляється людина, яка вийшла з цього середовища, пам'ятає, що це її обідняло в житті, досягнувши якоїсь ланки або якоїсь вершини, він сюди свою душу вклав. Окрім душі, Дмитро Бублик вклав і чималі кошти. Загалом благодійний фонд «Спортивна країна» на реконструкцію басейнів виділив 9 мільйонів гривень. З 6 років я тут, в цьому басейні, займався спочатку плаванням, потім сучасним п'ятиборством. І це не тільки я, внесок міністр, я казав, що до цієї доброї справи прикип дуже багато виконавців спортивного пункту. Люди, діти, здоров'я дітей – це здоров'я країни, це здорові діти, це саме це, на чому формується і незалежність держави. Це триразовий чемпіон України зі стрибків у воду Федір Волков. Свого часу він вважався одним з найперспективніших спортсменів країни, але через відсутність належних умов завершив кар'єру достроково. Займався я 7 років, біля 15 років, досяг немаленьких результатів, але найбільший результат це був чемпіонат Європи. Я був на цьому чемпіонаті чемпіоном. Тренер Волкова Дмитро Адамчук щасливий, адже тепер зможе займатися улюбленою роботою. Набір дітей буде після нового року, відкриється школа. Я думаю, що за 7 років наполегливої праці ми виховуємо пару достойних стрибунів, які будуть представляти не тільки Україну, а й наш Львів.
львівські ватерполісти випробовують воду нового басейну. Тренер «Динамо» Вадим Скуратов переконаний, майбутнє водних видів спорту у Львові буде багатим на історію. Радості не можу передати, бо мріяли про нього, але вже так здавалося, що ніколи не дочекаємося. І на кінець, як то кажуть, до нашої вулиці прийшло свято. Дійсно, відкриття цього басейну це запевно міняє взагалі, як для мене, підготовку водного пола. Це перший крок знову до того відродження, до того рівня, яке водне поло було у Львові, мало у Львові. А це рівень чемпіонати світу, Олімпійські ігри. А це вже 25-метровий басейн. Тут наразі триває реконструкція. Дмитро Бублик обіцяє, до кінця року тут зможуть плавати усі охочі. Футбольний клуб «Карпати» долучився до соціального проєкту «Чоловіки проти раку грудей», який проводить всеукраїнська громадська організація «Разом проти раку». Аби не було пізно, медики закликають жінок частіше ходити на перевірки. Адже останнім часом статистика в Україні щодо онкозахворювань не тішить. А рак молочної залози взагалі на першому місці. Від цієї патології щороку потерпає 15 тисяч українок. Помирає близько 8 тисяч. У Львові статистика така. Значить, в рік ми виявляємо в середньому біля 700 випадків. 330 приблизно половина гине. Не лишатись осторонь медики закликають і чоловіків. А організована акція має донести сильній половині, що вчасна перевірка його дружини, мами чи дочки – це можливість як попередити недугу, так і вчасно розпочати лікування. Проводячи такі акції, я серйозніше ставлюся до цієї проблеми, тому що насправді це дуже серйозно. І один раз в рік – це не так багато. Я думаю, час можна знайти. Головне – цього не боятися. Загалом до акції вже долучились більше 10 гравців збірної України. Адже кожен матч збирає на стадіонах сотні людей. Організатори певні, якщо така інформація звучатиме частіше, боротьба з недугою буде ефективнішою. І це все про спорт на сьогодні. Дивіться «Спорт Панораму» на нашому YouTube-каналі «ТРК Львів Спорт». Адресу бачите на екрані. Дякую за увагу і на все добре.